Слава Богу! Знаєте, колись апостол Петро сказав, добре нам бути тут. Я собі задаю питання, а де їм було погано? Коли Христос кормив великий натовп, коли їли хліб, коли були сілення, невже їм було погано? Але коли вони побачили прославного Христа, то вони дійсно сказали, що нам добре бути тут. Тому я думаю, коли ми тут маємо зустріч з живим Богом, то нам так само добре бути тут. Я не знаю, чи є десь місце на землі краще, де ми могли б так сказати. Я думаю, Церква Христова – то є те місце, де ми можемо сказати, що дійсно нам тут добре. Хай Бог благословить нас. Я би сьогодні хотів би поділитися словом з вами. Один вірш я зачитаю про блаженство, про щастя. Які є люди блаженними, які є люди щасливими. Ми знаємо, що це записано в Євангелії від Матфія 5 розділі, і починаючи вже з першого вірша і нижче, ми читаємо 9 заповідей таких блаженства. Які люди є щасливими, тому що, я думаю, в цьому світі люди прагнуть щастя, правда? Люди хочуть бути щасливими, і ми сьогодні так прозмірковуємо з вами, як цей світ думає, що таке щаслива людина, і хто людина є щасливою, як Слово Боже нам каже. Один вірш я сьогодні зачитаю, давайте відкриємо Євангеліє від Матфія, 5 розділ і 4 вірш. Я його зачитаю, він трошки, якщо так по-людськи поміркувати, не зовсім зрозумілий для нас, не зовсім, здавалося б, такий, який ми сприймали б на перший погляд, але ми його розберемо, ми погодимося з цим віршем пізніше. Четвертий вірш написано так, «Блажені плачущі, ібо ані що зділають? Утєшаться». Знаєте, «Блажені плачущі, ібо ані утєшаться». Я вам хочу сказати, що в різні віки історії до блажених відносили різних людей. Я подивився по історичним деяким даним, які люди в історичні часи вважалися блаженними, які люди вважалися щасливими, і в давнину блаженними іменували тих людей, які догодили Богу, які якийсь подвиг зробили, здійснили щось таке незвичне, величне, і їх якби назвали отакими блаженними, щасливими. Ми знаємо, що в стародавній Русі блаженними називали ще юродивих. Тих, які, кажуть, були не від світу цього. Тобто по-різному. І на сьогодні, в сучасній, ну ми вже, скажемо так, не хотілося б називати конфесії, деномінації, але, на жаль, це так, в православній церкві. Блаженним називають митрополитів, називають архієпископів, патріархів і так далі. Знаєте, є блажені, але, як то кажуть, є ще блаженніші. Є щасливі, а є ще щасливіше. Ну, так кажуть люди, так каже історія. Цей матеріал я взяв з православної енциклопедії «Азбука віри», і Вікіпедія говорить про католиків, кого вони вважають блаженними. Вважають блаженними тих, хто наближається, ну, фактично, це вже після смерті, це не при житті, ті, хто заслужив вічне життя, тих, хто знаходяться на небесах, тих вічних обітелях, і ті, хто готуються до канонізації. Тобто це ті, кого хочуть приєднати до лику святих. Оце люди називають блаженними. Я вам скажу, що коли ми говоримо про блаженство, про щастя, таке, можливо, неземне навіть, то це є певна група людей. Це, так би мовити, певна каста людей, яких поважали, шанували, яких відокремлювали, і це були особливі люди. Ну, так говорить історія. Біблія нам каже «блаженне». І ми читали з вами, і на перший погляд, здавалося б, ну, блажене, далі ми читаємо «блажене плачущіє». Якби по-людськи нам з вами міркувати, то ми б сказали, хто сьогодні блажений, хто сьогодні є щасливий, хто має достаток, правда? Хто сьогодні має здоров'я, хто сьогодні, ну, має все добре, в кого нормальна сім'я, в кого... Ну, все є, скажімо так, оті люди є блажені, є щасливі. Я думаю, цей перелік можна подовжити, і б часу не хватило б. На наш погляд, які люди є щасливими, які є люди блаженими. Я думаю, ми б не погодилися чисто по-людськи, що щасливими є ті люди, які плачуть. Здавалося б, в останню чергу, ну, є як виключення, рідко люди плачуть від щастя. Є такий момент, правда? Люди плачуть від щастя, але скажіть, який відсоток
коли люди плачуть від щастя. Один зі ста, мабуть, правда? Це дуже рідко, але зазвичай люди плачуть навпаки. Не від щастя. То невже нам Слово Боже каже таке, щось, коли апостоли проповідували, то казали, що щось неудобовразумітельне є? Я думаю, Біблія нас ніколи не обманює, Біблія каже нам правду, і Біблія нам каже істину. Тому блажені – це дійсно щасливі люди. Інший момент, що сьогодні є багато причин для того, щоб люди плакали. Сьогодні є багато причин для того, щоб люди плакали. І так само можна перераховувати причини цей горе, цей нещастя, це переживання, цей випробування, які випадають на долю людини. Це коли людина якби сама нічого не зробила для цього, але ці випробування прийшли в її життя. Бувають моменти, коли людина сама винувата в тих випробуваннях, сама винувата в тих сльозах. Людина зробила якісь дії, якийсь поступок, здійснила гріх, і як наслідок вона проливає сльози. І невже ці люди є щасливі? То про яких щасливих людей нам говорить з вами Біблія? Знаєте, цікавий момент. Я вже казав, що плачуть сьогодні всі. Навіть колись в радянські часи був такий серіал, що багаті що роблять? Теж плачуть, правда? Нам здається, що не всі плачуть. Але ми знаємо, що це не так, плачуть всі. Один хтось плаче менше, хтось плаче більше. І таке сьогодні життя. І сьогодні не позаздриш тим людям, котрі просто плачуть. Інший момент, хотілося б сказати, от коли люди плачуть, що вони роблять? Вони ж не просто плачуть. Вони чогось прагнуть в своїй душі, вони чогось прагнуть в своєму серці, вони не миряться з тим положенням, яке вони мають на сьогодні, і їм хочеться щось змінити. Я не думаю, що комусь подобається плакати. Не думаю, що є такі люди, які плачуть, і вони нічого не роблять для того, щоб поміняти цю ситуацію. Не думаю, що їм подобається знаходитись в такому положенні. Вони прикладають зусилля. І знаєте, саме перше, що люди роблять, вони шукають підтримки. Вони шукають втіхи. Я вам скажу, по-різному люди шукають такої підтримки, шукають такої втіхи. І, скажімо так, ми як віруючі, то ми знаємо, де шукати цю втіху, де шукати цю підтримку. Як сьогодні поступають люди невіруючі, які не знають Бога, де вони сьогодні шукають підтримку, де вони сьогодні шукають втіху? Можна навести такий приклад, що, наприклад, хтось може винести за воду якусь річ, одним словом, просто вкрасти. І, можливо, його спіймали, можливо, не спіймали, але серце судить, він може прийти до такого самого невіруючого і сказати, слухай, я зробив отак, ось так, ось так. Йому хочеться якось, знаєте, почути думку, що підтримку. Якщо інший скаже, слухай, та чого ти переживаєш? Ну всі так роблять. Ну всі так поступають. Чого ти переживаєш? Забудь, живи собі своїм життям і все. І знаєте, здавалося б, людина шукала підтримки, вона її отримала. Але був один грішник, а стало два грішника, правда? Бо один зробив гріх, а той в цьому гріху що зробив? Підтримав. Знаєте, буває так, люди цього світу, вони таку підтримку шукають. Знаєте, коли люди роблять злочин, то зазвичай вони не шукають того, хто би їм сказав, слухай, ти поступив неправильно, ти поступив несправедливо, ти маєш за це понести покарання. Зазвичай вони шукають підтримки в тих, хто, скаже їм, слухай, все пройде. Все пройде, якось воно буде, якось воно, не попадеш ти нікуди. Але так підтримки шукають люди невіруючі. Вони шукають втіхи, вони шукають, щоб хтось їх зрозумів. Тобто я думаю, що це саме закладено воно Богом. Як ми, люди віруючі з вами, де і в кого ми шукаємо підтримки, в кого ми шукаємо втіхи? Бо Біблія каже, блажені плачущі є.
І невже настільки є щасливими ті люди, котрі плачуть? Знаєте, народна мудрість каже так, як тривога, то що? То до Бога. Знаєте, є люди, які в важкі часи, в часи випробувань, вони так часто згадували про Бога. Вони так часто наверталися до Нього, але пройшли випробування. Пройшов час, і вони забувають. Вони забувають, хоча Бог помагає, хоча Бог відповідає їм. Знаєте, в нас, віруючих людей, Слово Боже каже, що ми дійсно є щасливі, коли ми плачемо. Чому? Тому що ми шукаємо втіхи у живого Бога. Дійсно, коли тривога, тоді ми навертаємося більше до Бога. Я вам скажу, що в церкві не є виключення. В церкві багато людей, які плакали. І зазвичай нас звинувачують в тому, що в церкву прийшли ті люди, які якесь горе пережили, або які пережили якісь випробування, якісь труднощі в житті. А яка різниця, де людина їх переживає? Справа в тому, що сьогодні всі переживають ці гори. Хіба люди, які знаходяться в цьому світі, хіба вони не переживають? Хіба вони не плачуть? Хіба вони не страждають? Різниця між нами в тому, що ми знайшли, знаєте, те місце, де ми можемо знайти спокій своїй душі. Єдина різниця, що ми знайшли те місце, де нам бути добре. Де ми можемо знайти заспокоєння своєму серцю, де ми можемо знайти мир, де ми можемо знайти втіху своєму серцю. В цього світу не так легко це все зробити. Але Бог дає втіху. Тому і написано, блажені плачущіє, ібо вони утішаться. Знаєте, якщо сказати, що щасливі люди, які є плачуть, то неправда. Вони не є щасливі. Вони є нещасні. Це є бідні люди. Але є щасливі люди, ті, які плачуть і яких потішив Господь. Є люди щасливі. Сьогодні, знаєте, можна шукати втіхи, але саме найбільша втіха є в нашому Господі. Тому ми, коли читаємо, ми маємо розуміти це місце Слова Божого, це писання, що ми дійсно є блажені з вами. Ми є дійсно щасливі, тому що Біблія каже, якщо будеш шукати Господа від всього серця, то що зробиш? Знайдеш. І немає більше радості, немає більше благодаті, тим, чим тоді, коли ти знаходиш Господа. І в Псалмі написано 36-му, 4-м віршем, «Втішайся Господом, і Він виконає бажання серця твого». Сьогодні люди втішаються багатьма речами. Сьогодні цей світ пропонує безліч засобів для того, щоб людина знайшла собі втіху. Але справжню втіху дає Господь. Більше того, Слово Боже каже, втішайся Господом, і Він виконає бажання твого серця. Ми так прагнемо, щоб бажання нашого серця вони виконувалися, правда? Ми хочемо, щоб наші мрії, вони здійснювалися. І Слово Боже каже, шукай Господа, втішайся Господом, і твої бажання, вони виконаються. Більше того, навіть коли ми робимо якусь справу, більше того, коли ми щось робимо, Біблія каже, що сіявши зі сльозами, будуть пожинати з радостю. Знаєте, здавалося б, як? Важко, складно робити якусь справу. Можливо, ти плачеш, проливаєш сльози, так важко тобі. Але Біблія каже, якщо ти будеш сіяти зі слізьми, ти будеш пожинати в радощах. Чому? Тому що ти і я, ми шукаємо Господа. І Біблія каже, що ми не будемо посоромлені. Інший момент. Знаєте, ось написано так, що ті, хто плачуть, вони будуть потішені. І мені пригадується приклад, коли Ісус Христос говорив своїм учням, що Він скоро піде від них. Біблія каже, учні засмутилися. Вони почали питати, як воно буде. Їм було незручно, тому що Христос їх був керівником. Якось я читав недавно одну книжку, каже, що немає незамінних керівників. Що на цій землі, знаєте, навіть 12 апостолів було, і коли одного апостола не стало, ми знаємо по якій причині, то йому знайшли що? Заміну. Знаєте, і на цій землі так само немає незамінних керівників. Але скажіть, будь ласка, Ісусу Христу заміни немає. Ісусу Христу заміни не знайшлося. Якщо вони думали, що вони Іуду замінять, когось іншого замінять, то вони знали, що Ісуса Христа вони не замінять.
І тому сумно було в них на серці, і Христос сказав одну річ: якщо я не піду, то хто не прийде? То Втішитель, Дух Святий, Він не прийде. Знаєте, ми маємо одну перевагу в тому, що Дух Святий прийшов. Ісус Христос, Він дійсно, Він на небі, Він одесную Отця, але Він виконав своє слово, Він послав Духа Святого, Утішителя. Тому ми з вами є блажені, ми з вами щасливі, коли Бог потішає нас. З іншого боку, я так думаю, як Бог це робить? Як Бог втішає нас? Ми можемо сказати через слово, в молитві, і це правда, це так, Дух Святий наповнює нас, і Божа благодать, Божа милість сходить, і присутність Божа, і це добре, і це так, але не завжди так буває. Якщо ми є Церква Христова, а Христос є голова церкви, то ми як церква є хто? Ми є Його тіло, правда? Ми є Його руки, ми є Його ноги. І повірте мені, дуже часто Бог це робить через своє тіло, через церкву Ісуса Христа. Тому Бог потішає нас. Але разом з тим, коли Бог потішає нас, то дещо Бог очікує від нас. Знаєте, написано в Біблії, можете відкрити, зачитаємо разом, в другому посланні до Коринтян, перший розділ, третій, четвертий вірш, написано: «Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог всякого утішення, утішаючий нас во всякій скорбі нашій». Знаєте, немає такої скорби, ми співали псалом, немає такої скорби, в якій би Бог нас не потішив. Немає такої скорбі, і в Євреям 12 розділі написано, що ви забули про втіху, яку вам дає Господь, як синам. Я думаю, рівно як дочкам, правда? Подеколи ми можемо забути про ту втіху, яку Бог приготував для нас з вами. Тому немає такої біди, немає такого горя, немає такого положення людини, де би Бог її не потішив. Написано: «Во всякій скорбі нашій». Але разом з тим написано далі: «Щоб і ми могли утішати находящихся во всякій скорбі тим утішенням, котрим Бог утішає нас самим». Знаєте, воно добре, коли Бог тішить нас, правда? Воно добре, коли Бог потішає нас. Але повірте мені, це відповідальність. Написано: «Во всякій скорбі». І разом з тим, коли ми бачимо, що в такому самому положенні знаходиться хтось, Бог очікує від нас, що коли ми пережили, коли ми відчули, як нам було погано, коли нам було недобре, і як нам стало добре, коли Бог потішив. То Бог так само хоче, щоб ми потішали інших, щоб ми ободряли, щоб ми їх підтримували, щоб ми їх вдохновляли. І написано: «Во всякій скорбі», щоб ми не перебрали, що тут я потішу брата, сестру, а тут ні. Знаєте, хай Бог допоможе бути нам потішеними і разом з тим потішати інших. Знаєте, мені не хотілося багато говорити на цю тему. Я думаю, достатньо вже сказано. Хай Божа милість буде над вами. Хай Божа милість буде над кожним із нас. Хто сьогодні шукає втіхи? Я думаю, це слово сьогодні так потрібно всім нам, тому що дійсно сьогодні багато сліз проливається, багато сьогодні людей, які плачуть, але Бог дає надію. Бог дає надію, що ми будемо потішені ним. Я думаю, ми, брат Сергій, помолимося, так?